Допомога воїнам АТО та хворим дітям, розвиток економічної та політичної співпраці, зміцнення культурних зв'язків. У столиці відбулася підсумкова конференція громадської організації «Спілка вірмен України». На ній підбили результати роботи за рік. Участь взяли представники вірменських громад з усіх областей України. За словами голови «Спілки вірмен України» Вілена Шатворяна, рік був непростим та певен, що саме важкі часи допомогли зміцнитися. У планах на 2018 рік – поглиблення співпраці з Україною по всіх напрямках. В плані армяно-українських отношений, надіюсь, що вони стануть теплее в плані государственности, тому що в связи з політичною, опять же, составляющей, є некоторе охлаждение, наскільки я розумію, в армяно-українських отношеннях государственних. Но мы делаем все возможное, чтобы они были крепче и теплее. И я думаю, что это одна из основных наших задач – помогать Украине и Армении дружить.